Армія Російської Федерації протягом доби з артилерійської зброї обстрілювала дві громади Миколаївщини. В Миколаєві попрощалися із волонтером Андрієм Горожанським. Понад рік родина не мала жодної інформації про чоловіка. Наслідки підриву Каховської ГЕС для рослинного світу. Матеріал далі. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 10 липня армія Російської Федерації у 16:00 артилерію обстрілювала один із населених пунктів Коцурубської громади, внаслідок чого загорілися трава та чагарники. Вогонь ліквідовували підрозділи ДСНС. Поранених та загиблих немає. Також 10 липня о 16:15 та 18:40 російська армія з артилерійської зброї обстріляла мис Очаківський та акваторію міста. Поранених теж немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Покої душу спочину раба твого Андрія в місті світнім, в місті квітучим, в місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний і людинолюбний Бог прости. Коли розпочалася війна, він як волонтер спочатку, потім став на захист батьківщини. І отак сьогодні ми проведжаємо його останній шлях. Дуже прикро, була добра людина, спокійна людина. 7 травня 2022 року Андрій Горожанський разом із іншими волонтерами повіз гуманітарну допомогу на Херсонський напрямок. В селі Олександрівка потрапили під обстріл. Відтоді Андрій вважався зниклим безвісти. Про це у вересні 2022 року Суспільному розповіла мати чоловіка Ольга Горожанська. Він чимось хотів бути полезним для України. І він постійно, от самі такі гарячі точки, де тільки освободили села, вони весь час розвозили і воду, і їжу. Вивозили людей багато от з бойових точок. Поховали Андрія Горожанського на одному із миколаївських кладовищ. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Ось у ці ряди, де торгували завжди рибою. Зараз ми бачимо, що всі місця порожні, люди відносяться з розумінням до ситуації. З колегами Володимир проводить інспекцію з 8 ранку. Перевіряємо накладну, числа, щоб все співпадало, порода риби, походження риби, вага риби. Якщо є порушення, складають адміністративний протокол, що передбачає штраф від 30 до 100 неоподатковуваних мінімумів, від 510 до 1700 гривень. Біоресурси, які були виставлені на реалізацію, ми вилучали. Передається це все на склад Державної екологічної інспекції, в подальшому вже на підприємство, яке займається вже зберіганням цієї продукції до вирішення суду. Інспектори кажуть, перевіряють тільки реалізацію живої риби та раків. Якою рибою торгуєте? Тільки суха і морожена для котів. За час перевірки двох ринків порушень не виявили. Далі відправились на місця любительського вилову риби. В процесі перевірки побачили трьох рибалок. Ні, я знав, що до першого числа, але що далі, я не знав це дійсно. Вот. Тому що у мене цей комп'ютер є, я дивлю новини Миколаєва, не бачив. Ми їм показали документи, які забороняють. Да. Люди зібралися і пішли собі додому. Так, порушень ми не виявили. Ми маємо право проводити з людьми співбесіду, роз'ясняти людям, не тільки зразу там наказувати. Рейди на місцях вилову та реалізації риби проводять кілька разів на тиждень, говорить головна спеціалістка Державної екоінспекції Південно-Західного округу Світлана Бишевець. На сьогодні фахівцями інспекції складено 18 протоколів за статтею 88-1. Це порушення придбання та збуту об'єктів тваринного світу.
На сьогодні 6 справ про адміністративне правопорушення розглянуті судами та винесене рішення про притягнення порушників до адміністративної відповідальності. Загальна сума штрафів становить 2550 гривень. Нагадаємо, заборона на вилов та реалізацію риби з акваторії Миколаївщини продовжена до 15 липня 2023 року. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. У Миколаєві вантажаться 3 мікроавтобуса, 50 хвилин дороги і делегація в селі Степанівка, що на Херсонщині. За попередньо сформованими списками людям видали набори засобів особистої гігієни. Там гігієнічні набори, звичайно. Салфетки, рушники, жіноча гігієна, так от одна щітка, зубна паста, пінка для гоління, ну, мило. Розчисочка є, креми для рук. Водночас з населенням працюють юристи. Ця ділянка Херсонщини внаслідок підриву Каховської ГЕС була підтоплена. Посадили картошку, картошка вся вийшла, ну, нету, ні помідори, нічого, ні, ну, залишилися огірки, потім огірки, вже накатаю в цьому году. Більше дізналися, що де можна, ну, все це оформити, тому що дитина маленька, з криші тече, треба якось щось робити. Правники спілкуються з селянами, нотують їх проблемні питання, консультують щодо документування пошкодженого майна та компенсацій. Дуже багато запитань, як успадкувати пошкоджене майно, тому що ну не встигли, наприклад, успадкувати, або такі трапились події, що людина померла і треба успадковувати, а майно вже пошкоджене. Так само звертається по справу власності. Не у всіх людей оформлено належним чином право власності, запитують, яким чином це все оформити. Благодійники рушають далі. Це одна з підтоплених багатоповерхівок в місті Херсон. Тут також шикується черга за допомогою. Надія говорить, що з першого поверху 9-поверхівки її евакуйовували на човні. Зараз в квартирі жінки замість шпалер поклеєні газети. Оце все. Ось дивіться, меблі. Дивіться, гляньте. Бачите меблі? Все. Порозкладалися все. Грибок всередині. А ми викинути не можемо. Замість ящиків, бачите, коробки поставили. Нема де що покласти. Оце ми так. Оце ми так живемо. Це води було, батареї. На місці збору паралельно з соцпрацівниками та юристами працюють психологи. Моя задача – це кризове втручання, кризові консультації. Коли людина впадає в стрес, моя задача – вивести її з цього стресу. Почали 3 тижні тому, і ще 2 тижні ми будемо працювати на послозалі території. Сьогодні ми роздали 153 гуманітарні пакети і плануємо так роздавати ще декілька днів поспіль. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина, Херсонщина. Ми бачимо, як вплинуло підняття рівня води на стан самого заповідника. Тобто, що відбулася зміна конфігурації вапнякових відслонень. Ми можемо побачити, що тут знаходяться нори птахів, комах. Через затоплення пошкоджені рослини занесені до Червоної книги України. До прикладу, зіноваді гранітна. Що внаслідок впливу води відбулось вимивання кореневої системи. І ось коріння, які. Ми говоримо про пошкодження, тому що, можливо, щось виживе, звичайно, щось може й загине, ну, говорити складно. Взагалі зіновадь гранітна – це ендемічний вид рослин, тобто росте лише в певному місці. Це північно-західне Причорномор'я. Ось в Миколаївській області, це на території природного заповідника Єланицький степ та в околицях міста Снігурівки. Внаслідок підняття рівня води у річці Інгулець відбулося затоплення частини заказника, вимикання рослинного покриву, вимивання кореневої системи, замулення окремих ділянок. За словами еколога Олега Деркача, в Миколаївській області значного пошкодження рослинного покриву не буде. В районі Миколаєва рівень води підвищився більше метра. В Інгульці вода значно підвищувалася, але це коливання в межах повені, коли річки не були зарегульовані, то такі повені завжди були, тому
скажімо, рослинний покрив заплави добре пристосований до таких катастрофічних повеней. І нічого такого суттєвого там не зміниться. При підтопленні тривалістю до 10 днів гине до 30% лісових насаджень. А при тривалому підтопленні від 10 до 20 днів ймовірність загибелі становить до 70%, говорить головна спеціалістка управління екології Миколаївської обласної військової адміністрації Марина Романенко. Ми маємо ураження по береговій лінії і ту частину, яка була підтоплена з трав'яним покривом. Там, де була водно-болотна рослинність, там ситуація більш-менш нормальна, бо вона пристосована до коливання рівня. Найгірша ситуація – це там, де степові ділянки і схили річкових долин, де переважає степова рослинність. Ми маємо лінійні такі ураження. За словами Марини Романенко, один екземпляр пошкодженої рослини зіноваті гранітної коштує 410 гривень. Якщо ми там нараховували спільно із Державною екологічною інспекцією Південно-Західного округу, що десь на одному метрі квадратному було десь 7-9 таких рослин, то можемо множити і на довжину берегової лінії, вона там десь 300 метрів. Тобто таким чином виходимо на ту суму розрахунків і збитків, які мають бути компенсовані. За словами Марини Романенко, постраждали території 10 громад, з них найбільше Береснегувацька, Снігурівська та Горохівська. Фахівці Державної екологічної інспекції провели фотофіксацію стану території ботанічного заказника Івано Кепіно. Станом на 11 липня 2023 року підраховується розмір збитків. Загалом, за словами Інни Кривко, до Червоної книги України занесено 1544 види, з них 687 тваринного та 857 рослинного світу. Нагадаємо, 6 червня російські війська підірвали Каховську ГЕС Херсонської області. Внаслідок цього близько 80 населених пунктів опинились під затопленням. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.